Трипільська археологічна культура про археологічну культуру і не тільки. У період енеоліту, наприкінці 6-3 тисячоліття до нашої ери, на території України, Молдови та Румунії племена трипільської археологічної культури створили унікальні пам'ятки. Ця назва походить від назви селища Тріпілля на Київщині, де в 1896 році археолог Векенті Хвойка під час розкопок знайшов давнє поселення. Археологічна культура. ПОЄДНАНІ спільними рисами речові джерела, що належать до одного історичного часу і поширені на певні території. Сучасні археологи продовжують досліджувати тріпільську археологічну культуру, розкриваючи нові секрети давньої цивілізації. Перші землероби України. Основними заняттями тріпільців були землеробство та скотарство. Землю обробляли роговими або кам'яними мотиками, а роговими та дерев'яними серпами з кремінними вкладками збирали врожай. Трипільці вирощували ячмінь, пшеницю, горох, просо, овес тощо. Уявіть, до часів Ярослава Мудрого, 11 століття набір злаків на полях Київщині був такий самий, що й у трипільські часи. Розводили також корів, свиней, овець і кіс, приручали диких коней. Свідченням Досить високого на той час рівня розвитку ремесла є винахід трипільцями першого механічного пристрою лучкового дрилю з крем'яним свердлом. Часто трипільську культуру називають культурою мальованої кераміки. Трипільські протоміста. Унікальними є поселення трипільців, які були розташовані по берегах річок і на пагорбах. Ранні поселення складалися з 10 15 жител, а в період розквіту тріпільської культури будували великі за розміром та кількістю жителів поселення, які називають протомістами попередниками міст. У поселеннях, які досліджували археологи біля сіл і італьянки на Черкащині, налічувалося від 1600 до 2700 будівель. За реконструкцією археологів глинобитні житла тріпільців були не тільки одноповерховими, а й двохповерховими. Розміри деяких споруд сягали 200-300 квадратних метрів. У двоповерхових будинках житловим був імовірно лише другий поверх, бо саме тут виявлено печі. Перший поверх слугував господарським приміщенням. Тут розміщували кам'яні зернотерки, ткацькі верстати, ямовища. Підлога першого поверху була земляною, але іноді її вимощували кам'яними плитами. Є думка, що трипільці кожні 50 років змінювали місце поселення, і тоді вони самі спалювали вже непотрібні їм будинки. Можливо, це робили в ритуальних цілях. У третьому тисячолітті до нашої ери трипільське суспільство охопила криза. Можливо, її спричинило погіршення кліматичних умов та падіння врожаїв унаслідок браку навичок, поновлення родючості ґрунту. Криза призвела до занепаду і загибелі трипільської культури. У трипільські часи з'явилися ознаки притаманні і українському народові. Тисячі років існувало хліборобство і скотарство на берегах тих самих річок. Як і тріпільці українці будували глинобитні хати, прикрашали житло яскравими розписами. Як і в тріпільські часи, жінки обмазували глиною, долівку, розписували хату і піч. Але тріпільці не були предками українців, бо слов'яни з'явилися на історичній арені пізніше.